Власко, шановні, на сьогодні прес-конференція кандидатів народних депутатів від Чернігова по 205-му виборчому округу. І сьогодні вони оголосять свою позицію щодо висунення єдиного кандидата, а також про ситуацію взагалі. Доброго дня. Ми кандидати народні депутати по 205-му округу в місті Чернігові. Ведемо переговорний процес щодо об'єднання. І хочемо сьогодні заявити декларацію гідності Чернігова, яку узгодили. І сьогодні презентуємо для обговорення громади Чернігова і суспільства. Ми кандидати в депутати України по 205-му округу, обурені ситуацією, що розгортається в рідному нам Чернігові. Обурені брудними технологіями і зневагою політичних окупантів до чернігівців. Ми вважаємо методи і засоби, які використовуються на довиборах у Чернігові, нехтують ідеали революції гідності, жертв Небесної Сотні, тисяч українців, які гинуть в зоні антитерористичної операції, захищаючи майбутнє оновленої України. Дії Березенка і Корбана руйнують віру чернігівців в оновлення країни та роблять місто ареною битви приватних інтересів, і ми даємо їм відсіч. Тільки в об'єднанні ми зможемо продемонструвати, що в чернігівців є гідність і самоповага. Гроші та адмінресурс – це те, що втрачає свою вагу в історичний для країни час після подій Майдану та року війни. Ми доведемо це справами на довиборах у місті Чернігові. З підписанням цієї декларації гідності ми висловлюємо свою готовність сприяти забезпеченню відкритого, чесного виборчого процесу в 205-му окрузі. Друге – не допустити перетворення Чернігова на майданчик брудних технологій. Третє – докласти максимум зусиль щодо об'єднання навколо одного чернігівського кандидата. Четверте – спільно захистити результат волевиявлення чернігівців. Закликаємо чернігівців підтримати представника чернігівської громади. Декларація є відкритою для підписання іншими кандидатами в народні депутати. Слава Україні! Чернігів, 10 липня 2015 року. Підписанти, як ми домовились, кандидати в народні депутати – які мають моральне право представляти громаду Чернігова. Це Олександр Мельник, партія «Громадянська позиція», Микола Звірєв, партія «Громадянська солідарність», Ігор Андрійченко, партія «Демократичний альянс». Так як велись переговори вчора і сьогодні, готові долучитися до підписання декларації Юлії Тарасовець, партія «Удар». І по інформації від Ігоря Андрійченка, яку він підтвердив, що був готовий підписати Дмитро Владуш, Радикальна партія України. Але, як бачите, сьогодні є нас троє, і ми демонструємо свою готовність до процесу об'єднання і декларуємо ось такі наші принципи ведення виборчого процесу в 205-му окрузі. Дякую. Я доповню до позиції Миколи Вікторовича, до декларації. Значить, для мене зараз цей крок, цей шлях, це от наше спільне сидіння за цим столом, це крок в напрямку великої перспективи зміни свідомості, зокрема політичної свідомості, як політиків, так і виборців. Коли ми не лише декларуємо, а проговорюємо, узгоджуємо і потім виконуємо конкретні зобов'язання і програмні речі або там організаційно-технічні речі по спільній роботі і конкуренції ідей, планів, програм, а не гречки, тиску, підкупу і так далі. Значить, ви прекрасно всі усвідомлюємо, тут, в тому числі, які тут присутні, що 24 роки ілюзії демократії в Україні і тотального безвладдя, я б сказав би, на всіх рівнях, які там продовжує от спонукатись. Вчора там на ефірі постійно там два кандидати з трьох, я не говорив так, але там товариші, мої опоненти говорили про те, що вони рекомендують людям брати гроші, значить, які їм дають. Оце називається, ми виховуємо свідомого виборця. Ми виховуємо людей, які будуть постійно просити гречку. Тому зараз ця зустріч, ця декларація, яку ми зараз поставимо, і наша позиція, це, на мій погляд, крок в напрямку
довгострокової співпраці на користь, зокрема, Чернігова. А в що воно виліться, залежить напряму від кожного з нас тут присутніх за цим столом, і в тому числі громади, яка буде достатньо вимогливою, і мати саме повагу, щоб вимагати гідної, якісної влади, представництва інтересів Чернігова і в місті, і на національному рівні. Будемо робити все від нас залежне, кажу за себе і, я думаю, за своїх колег. Дякую. І ви продовжите. Знаєте, в житті кожної людини є певні виклики. І залежно від того, як людина проходить ці складні випробування, ми її оцінюємо. Хтось здається, хтось намагається оминути складні питання, хтось відмовчується, хтось ховається. Зараз такого рівня питання складні часи для Чернігова. Насправді це дуже неприємно, коли відкрито заявляється про підкуп виборців, коли ходять люди по домівках і пропонують по 400 гривень за папірець. Найгірше те, що перетворити на політичних повій чернігівців намагаються іногородні, політичні окупанти. Тут питання ще й в тому, що насправді політтехнологи намагаються людям, які мають гідність, відповідальним громадянам, вкласти в мізки, що їх голос нічого не вартий, що все одно все скупиться, все одно є два кандидати, які будуть між собою виборювати першість. Все одно це люди, які не варті поваги, таке складається в умах чернігівців, ані той, що називає себе першим, ані той, що кому віддають друге місце. І питання для нас всіх, як Чернігів, це питання пройде. Все залежить від чернігівців. До того, чи маємо ми гідність, чи маємо ми можливість протистояти тому виклику, який зараз йде до нашого міста. Я думаю, що це не випадково. Такі випробування стали перед нашим містом з багатотисячною історією. Хтось там, кияни, кажуть півтори, ну ми насправді кожен Чернігів знає, що в Чернігові десь близько 5-6 тисяч років. І як би нам не було, можливо, комусь складно впоратися зі своїми амбіціями, відчуваючи відповідальність перед тими сотнями поколінь, які жили на цій святій землі, перед нашими нащадками і майбутнім, потрібно розуміти, що насправді людина живе 60, можливо 80. Вчора бабулю з Чернігівщини показували, які 115 років. Але це короткочасно. Чернігів був, є і буде. І від нас залежить від того, чи зробимо ми, залишимо слід, чи просто наслідимо. І нас будуть згадувати як те покоління, яке здалося політичним окупантам. Це приблизно так, як було з монголо-татарською навалою. Так? Хтось здавався, хтось чинив спротив, хтось перемагав. На сьогоднішній день є чіткий виклик. І ми на минулого разу, коли тут збиралися, говорили, що якщо чернігівські кандидати здатні будуть об'єднатися, то це буде перемога. Це буде поштовх в тому числі тому виборцю, який розгублений, який не вірить в перемогу чернігівського кандидата. Все показує на те, що якщо приблизно там 4 або 5 людей зможуть домовитися і висунути єдиного кандидата, то є перспектива зберегти для міста його гідність. Я дякую своїм колегам за те, що ми вийшли на цей діалог. Більш тісно ми спілкуємося з Ігорем, з Миколою Вікторовичем. Я думаю, Дмитро Ярославович теж долучається, я йому вдячний за те, що він тут. І той, хто бачить якісь цілі, той шукає виход. Той, хто хоче стояти на місці, той шукає відмовки. Ми на цьому шляху, я думаю, що він виведе нас на правильний результат.
так зрозумів, що всі вже висловились, так? Всі вже все сказали. Ну, доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні журналісти. Дивіться, я, в принципі, не знаю, що вам тут, ну, я підтримую цю декларацію гідності Чернігова. Я прийшов сюди, тому що для мене дуже цікаве питання, як саме буде об'єднуватися чернігівські кандидати і за яким принципом. Чому, я вам скажу? Тому що сьогодні фактично немає правильної ні соціології тих чи інших кандидатів, немає ні правильної соціології там, тих чи інших політичних сил. Сьогодні те, що відбувається, це маніпулювання думкою громади. Ну, це реально так. І навіть те, що вчора відбувалося на телеканалі 1+1, коли пан Кошель казав, що тут реально там два кандидати, ну, це все одна з політичних технологій маніпулювання думкою людей. Так? Мені ще дуже цікаво, от я повторю своє питання, чому ви напередчасно не запросили сюди там ні мене, ні Ткача? Це дуже питання для мене таке цікаве. Я розумію, що там перший раз ви казали, що я не прийшов, але я відправив свою довірену особу. Але для чернігівців скажу, що радикальна партія готова об'єднуватися в силу того, що переміг наш чернігівський кандидат. Тому що завдання нас, як чернігівців, не дати пройти парашутистам, не дати пройти тим людям, які, як Ярославський, в 2003 році засівають тут грошима. Бо Чернігівщині потрібен чернігівський кандидат. В принципі, все. Які будуть питання? Ну, може тоді хтось відповість на благо питання, да, Дмитра, мені значить, я тоді відповім на питання Дмитра. Там в декларації, ми зараз можемо роздати її журналістам, написано, що перше написано ваше прізвище Дмитро, друге, що вона відкрита для підписання кандидатами в депутати. Тому прив'язування дати місця часу немає жодного. Відповідно. Але просто ви зрозумієте, що от така декларація, вона буде більш дієвою, більше правильною, якщо ми не будемо просто тут сьогодні збиратися і від сьогоднішнього дня думати. Це повинні бути зустрічі не тільки на круглому столі, а мають бути просто неформатні зустрічі, де ми маємо спілкуватися з приводу цього і говорити на цю тему. Давайте говорити. Давай. Можна тоді Ігоре або Олександре, не знаю, хто з вас найактивніше обзвонював там всіх кандидатів. Розкажіть, будь ласка, от як це все відбувалося покроково, тому що тут виникає питання, що там була довірена особа, чи то вона там не зрозуміла, як буде проходити цей процес об'єднання, що ви там домовлялися якось десь окремо зустрітися, або у вас були там телефонні, ну, щоб зрозуміти оцей весь процес, як це відбувалося, щоб зрозуміти, чи людина знала, чи не знала цих всіх умов. Дякую, Євгенія. Я вам відповім так. Вам не вдасться спровокувати нас на розрив. Я хочу закрити всі ті питання, які були до того. Я дякую Дмитру Ярославовичу, що він тут. Я сподіваюся, це початок нового шляху. Давайте не будемо звинувачувати, хто і як. Ну, ми з Дмитром знаємо, як відбувалося все. Так? Я хотів би, щоб на цьому не було спекуляцій. У нас є шлях, по якому ми йдемо. Сподіваюся, він в нас виведе на результат. І ми до цього, я особисто, докладу максимум зусиль. І коли хтось намагається ворушити минуле, особливо, якщо є різні думки, то це не шлях компромісу і не шлях у майбутнє. Це погляд в минуле. Досить. Може, тоді хтось відповість про кандидатів, яких тут немає? Ну, тобто, як я би хотів відповісти. Я до слова скажу. Давайте так. Ну, головне, що треба зрозуміти, я б хотів би донести до виборців в цілому, що діалогова про розмову, там вона може комусь здаватися підходи досконалими, недосконалими, правильними, неправильними, вчасними, невчасними. Але для мене найголовніше, що він був, він відвертий, чесний і немає, якби знаєте, там якихось прихованих камня за пазуху. В діалогі. І для мене зараз це найбільш важливіше взагалі в цій дискусії. Зараз розкладати по полочкам, хто кому набрав, не набрав, помилився номером і так далі, ми цього зараз робити не будемо. Бо це немає сенсу. Головне в те, що має сенс. Реальне наповнення змістом цієї зустрічі і цього документу. Оце важливо. Як ви будете обирати, за якою методикою єдиного кандидата? Бо у кожного своя соціологія. І в кожній соціології кожен переможець.
Давай, друзі, це абсолютно логічно, коли йде політична боротьба за ті цінності і ті ідеали, за які люди віддали життя. Основний із них – це знищення корумпованої, кланово-олігархічної, бандитської системи управління в державі. Проти цього виступив Майдан. Основою для цього є європейські цінності і самоврядування. В моєму розумінні самоврядування – це влада людей, громади. На сьогоднішній день 205 округ, не провівши зміни до Конституції, маючи ті політичні умови, про які ви всі знаєте, і ми живемо в яких політичних умовах, проходить в умовах, коли борються два політичні клани. Один із них Дніпропетровський і другий Київський. Про це треба говорити чесно і відверто. І є третя сторона виборчого процесу і політичної боротьби – це громада Чернігова в даному випадку. Ось три основні борці. І громада Чернігова сьогодні повинна продемонструвати, що вона не може і не хоче стати майданчиком для приходу брудних технологій і стати майданчиком для протистояння двох цих політичних груп. Чернігівська громада має делегувати у вищий законодавчий орган свого представника. Тоді є сильна громада, тоді є самоврядування, тоді є гідність цієї громади. І в даному форматі нас всіх, які є за цим столом, і хто, можливо, не зміг прийти, об'єднує один єдиний меседж. Як захистити Чернігів від того, що ми сьогодні спостерігаємо? Як захистити Чернігів від технологій, які прийшли ще з періоду Черновецького? Як захистити? Бо вихованці Черновецького сьогодні застосовують цинічний спосіб все, що тільки можна, починаючи від адмінресурсу і інших технологій, і будуть вчити громаду, який робити вибір, і навіть як підрахувати голоси. Для мене, наприклад, є обуренням те, що Чернігівської громади, як бачите, навіть не знаходиться достойного, це в їхньому розумінні слова, той, хто може очолити ОВК і забезпечити закон і чесний підрахунок голосів. Це виклик. Це треба запросити з Києва і тут підраховувати голоси. Це теж приклад. Другий приклад, і він дуже повчальний і простий. Можна приїхати з іншого міста, з іншої громади, привезти МАФ, поставити просто в центрі міста без якихось дозволів, погоджень з громадою. У громади ж є влада, громада ж делегувала комусь повноваження. Теж це можна зробити. І саме в цій декларації ми і констатуємо, що всі ці технології, все те, що може ганьбити чесні демократичні вибори, ми об'єднуємо чернігівці свої зусилля і будемо боротися з цією навалою, з цим брудом політичним, який наростає, який може дестабілізувати ситуацію у громаді, яка не пішла під сепаратизм, яка делегувала хлопців, які пішли, загинули в зоні АТО, яка утримала економіку. І сьогодні для нас це виклики, дуже серйозні виклики. І от саме по цим принципам ми об'єднуємося. Ми об'єдналися на цих принципах. У нас є комунікація з кожним з чернігівських кандидатів, хто має, хтось менший рейтинг, хтось більший. Це хай визначають соціологи. І потім це визначать люди, які будуть голосувати. Єдине, щоб це голосування було чесним, відкритим і не було адмінресурсу використання цього всього бруду. І от в цьому ми зійшлися. Друге питання. Чи готові ми об'єднатися навколо єдиного кандидата? Ми чітко тут визначили, що ми докладаємо максимум зусиль, щоб об'єднатися навколо одного чернігівського кандидата.
ми ведемо цю розмову, це наше є щире прагнення, і залишається декілька лічених днів по закону, коли можна зняти кандидатури на користь одного з кандидатів. І ми про це сьогодні заявляємо, що ми ведемо такий переговорний процес. От в тих інтересах, які ми озвучили. За якою методикою ви збираєтесь обирати єдиного кандидата? Тобто, ну, у всіх соціологія різна. Які саме соціологи будуть проводити цю соціологію, щоб визначити єдиного кандидата? Якщо можна, я спробую вам відповісти відверто. Перший крок, який зроблено, це просто розділити всіх кандидатів на тих, хто місцеві, і на тих, хто не місцеві. Це те, що ми можемо зробити без будь-якої соціології. Це статистика згідно особистих даних кандидата, які зазначені в бюлетені. Це просто. Далі, щодо методики визначення єдиного кандидата. Дуже цікаво. Минулої п'ятниці, коли Анатолій Степанович Гриценко знаходився в цьому приміщенні, було чітко запропоновано. Визначаєте в п'ятьох соціологічну службу, якій ви всі довіряєте, яка на протязі трьох, максимум чотирьох днів виконує польові роботи, і після цього, на підставі соціологічних досліджень, ми приймаємо рішення. На підставі тих соціологічних досліджень, які заздалегідь сприймаються всіма кандидатами. Це абсолютно нормально було б. На жаль, з тих або інших причин час втрачено. Крайній срок зняття кандидатури – це понеділок, 13 число. Ще потрібно потрапити в ЦВК і подати заяву. Звичайно, що до понеділка ніяка соціологічна служба, яка поважає себе і є науковцями справді, а не маніпулятивним підрозділом політтехнологів одного зі штабів, не зможе зробити, навіть якщо ми сьогодні домовимося, якісне соціологічне дослідження. Тому переходить в іншу площину наші домовленості. Перше, підписання декларації, яку сьогодні ми оголошуємо, а далі працюємо і вирішуємо, як зробити так, щоб залишився тільки один. Я максимально відверто відповів на ваше питання. Можна питання? Чи вважаєте ви місцевим кандидата Міщенка? І чи дивилися ви матеріали виступів Барбарича, який тут був буквально кілька днів тому, і говорив, що критикував дуже Миколу Вікторовича, казав, що він побудував свою кампанію, він досвідчена людина, міг би на конструктиві, от критикує когось одного, і от давайте проведемо круглий стіл і визначимо єдиного того чернігівського кандидата, який на підставі круглого столу. Бачите, з яких людей взагалі тобто перше питання про Міщенка, друге про Барбарича. Ну, і про інших кандидатів. От, чому тут тільки четверо? Зараз 8 чоловік. Я б не знаю глибоко, не вивчав глибоко біографію пана Міщенка, але я вважаю, що він не має права називати себе повноцінним чернігівцем, тому що в них якби в партії «Свобода», зокрема, там було там ротація, відбувається там періодично. Тобто якби очільник один, потім очільник інший. Зараз там пан Міщенко очолює обласну організацію «Свобода». От, ну це вони мають право балотуватися, висуватися, але моя думка, що Ігор Володимирович, я думаю, що ви якось так намагаєтеся між крапельками. Міщенко живе у Львові. Яке відношення? От я прямо і народився теж. Дякую за відповідь, да. На заході. Те, що він очолює Чернігівську обласну організацію «Свобода», у нас 215 партій, якщо кожна буде делегувати зі Львова свого керівника, тому і всі будуть вважатися чернігівцем. Сьогодні вони в Чернігові, завтра оголосять позачергові вибори в Черкасах, вони очолять Черкаську обласну організацію і на підставі цього будуть чернігівцями. Для того, щоб мати високе звання чернігівця, потрібно принаймні років 20 тут прожити. І сім'я має дуже. Так, можна? Значит, я согласен с тем, что серьезное социологическое исследование в определенной степени какие-то точки ставит, хотя, как показывает практика, после него все равно остаются недовольны. Но есть еще одна методика, она довольно часто применялась, определение кандидатов, когда используется выяснение мобилизационного
потенциала электората. То есть все кандидаты, которые хотят определиться, кто из них мощнее, в один день выводят все свои агитационные и так далее по тому, чтобы черниговцы у любого кандидата на агитационной площадке могли в бюллетне определиться, за какого Черниговского они голосуют. Неважно, сколько людей... Ну, единственное желательно, что, конечно, перемешать группы в этот момент, которые стоят в поле. Но, в принципе, за один день, а если еще короче сделать за 3-4 часа, влиять это очень тяжело. Но тот, у кого максимальный мобилизационный аппарат сейчас, он фактически возьмет на выборах свое, как бы там ни было. Потому что если у кого-то 10 палаток, и он мало ведет кампанию, у кого-то 200 палаток, и он сильно ведет кампанию, это тоже определяется избирательной кампанией. То есть, в принципе, как один из методов определиться, тем более, если все участвуют, тяжело, обвинять кого-то. Если у тебя много, значит, ты сильнее. Поэтому мне кажется, что такие технические моменты можно приводить. Сейчас с системой, кулуарных договоренностей, мне эта черневская четверка другую напоминает. Это риторический вопрос был, а я хочу задать прямой вопрос. Конкретный каждому. Да, конкретный каждому. Все говорят, там черниговский кандидат, не черниговский. Анализируя работу наших депутатов уже в Верховной Раде, можно сказать, что жителям Чернигова глубоко по барабану, кто как, откуда пришел. Потому что голосуют все они одинаково. Мы видим вот последнее решение, которое обсуждается. То есть польза черниговцам от этих депутатов, которые там есть, практически ноль. Поэтому хотелось бы узнать, вот 4 кандидата сидит, потужнее можно сказать. Хотелось бы узнать у каждого из них, какие три таких вот результата они могут поставить себе в заслугу, личных результатов, не партии там или где-то кого-то. Личностных результатов для громады Чернигова, которые они сделали, которые можно вот сказать, я этим горжусь, вот три момента вот таких вот, первое, второе, третье, четко. Конечно, я всех прошу. Може не три, а дві. Дві точно не дві. По-перше, у 13-му році регіонали намагалися в міській раді, це разом на чолі з мером Соколовим, провести так звану медичну реформу. Вони хотіли закрити дві дитячі поліклініки, це поліклініку номер 2 і поліклініку, по-моєму, номер 1. Вперше за історію міської ради, це як на моєму досвіді. За два дні я дізнався про цю інформацію, бо я побачив там порядок денний міської ради. За два дні зібрали людей під міською радою, привіз Ляшка. Ляшко, користуючись своєю недоторканністю, став на дверях, запустив людей. І тільки під натиском людей, там мер Соколов, це рішення з порядку денного виключив. Це по-перше. Це збереження двох дитячих лікарень і не дали провести так звану медичну реформу, яка передбачала сімейних лікарів. Але, як показує практика, в нас немає кваліфікованих лікарів одразу там на 100 напрямків, які б ходили, слідкували за здоров'ям ваших дітей. Це перший момент. Момент номер 2. Тут сидить Світлана Жимолоснова. Ми, до речі, з нею півтора місяці боролись за те, щоб для другої та третьої форми бізнесу не встановлювали касові апарати. Я вважаю це також своєю заслугою, адже приклав багато зусиль задля того. По-перше, це і підіймали підприємців разом, і Чернігова, Києва, і всеукраїнських. Тобто це перший момент. Другий момент. Зводилися підприємці, робили круглі столи у лідера, тобто спілкувалися про цю тему, обговорювали. І за півтора місяці спільними зусиллями нам вдалося перемогти і вже є проголосований законопроект щодо відміни касових апаратів, у кого оборіт до 1 мільйона гривень. Момент номер 3, от зараз над яким я працюю, і це момент транспорту. Да? От, в принципі, всі ми боролися за маршрутні перевезення, тут багато активістів боролися за ці перевезення. Але в чому суть полягає проблеми? Ви знаєте, я подивився, війшов в конкурсну комісію нашу міську, подивився, яким чином обирають переможців конкурсу. І зрозумів одне, що проблема полягає в геноцидній, в принципі, для малого і середнього бізнесу, постанови Кабінету міністрів 1081. А в законі України про транспорт передбачено, що якраз постановою Кабінету міністрів передбачаються там методи проведення цього конкурсу. От тому зараз я разом з народним депутатом Дмитром Ліньком, який входить до транспортного комітету, розробляємо законопроект щодо внесення змін до цього закону про транспорт, щоб цей конкурс назначало не Кабінет міністрів,
а Верховна Рада України. Не якісь там 20 чоловік, а 450 народних депутатів. Адже проблема транспорту, вона існує не тільки в Чернігові, а й в усіх містах. Бо вона в принципі однакова. А принцип є який? Що людина, маючи 2, 3 або 5 автобусів, ніколи в житті не переможе цей конкурс. Це перший момент, вона відточена була азарвом просто під монополістів. А другий момент – це те, що в цьому конкурсі, якщо ти пропонуєш їздити там на гривню дешевше або на 50 копійок, це не є прерогативою для тебе. Тобто за це тебе не обирають. Так от, оце такі дві з половиною. От сьогодні от половина працює. Ні, так ні, шкура спіння. Звісно, кожен. Буду намагатися дуже коротким і озвучу три досягнення, якими я особисто горжуся і буду задоволений. І не буду сходити з того шляху, щоб робити цю роботу. При зустрічі з президентом новообраним Латвії, посол Латвії сказала, це є голова Чернігівського краю, який оголосив, що Чернігівщина, а що це за край? З першого дня він говорив, що це щит колективної безпеки Європейського Союзу. Я горжуся цим і скажу, що це таке. Я горжуся тим, що з першого дня я не боявся брати відповідальність і взяв її на себе, формуючи штаб територіальної оборони, коли почали зовнішні виклики. Горжуся тим, що вдалося, як голові обласної ради, зробити все при величезному тиску і супротиві нерозумінні, і не маючи більшості у місцевому парламенті. Але я хочу вам заперечити тільки одне. Ніколи не кажіть, що людям байдуже, хто є в парламенті. Зустрічаюся з тисячами чернігівців, абсолютно їм не байдуже. І це є правда. І ви знаєте, не байдуже тому, що треба, щоб в парламенті, байдуже їм чому? Тому що там є представники кишенькових олігархічних партій, які фінансуються олігархами. І вони представляють їхні інтереси, бізнес-інтереси, але не інтереси людей і громади. На жаль, ми не змінили цю практику, хоча більшість в парламенті є ті, хто борються за самоврядування. Я чому кажу, що це горжуся? Тому що Чернігів став центром військового округу. Це є факт. Я це відстоював з першого дня, і ми це зробили. Це оперативне командування Північ. Ми зробили новий план розгортування. Сьогодні це є результат. Ми поставили в цей план і вернули, коли фактично пішов уже на приватизацію, я бачив документи продажу цивільного, виведеного із системи аеродромів і портів Півці. Це передислокація нашого наукового центру із Феодосії, коли його забирали до Вінниці в інтересах тому, щоб перерозподіляти бюджет. Я це відстояв. І було це непросто. Це було 4 міністри оборони і так далі. І я горжуся тим, що від імені громади, я ніколи не піарився, я ніколи сказав, ми з Ігорем зустрілися перший раз, так було, Ігор, у теплому. Я горжуся тим, що громади збирали, я вважав, як голова, може це неправильно, але зібрати 20 тонн чи скільки, бо там були мої хлопці, мої чернігівці, земляки. Ми везли це все, я за це вдячний, я за це горжуся. Я горжуся, що Чернігів став цим щитом, і я горжуся, що в Юрмалю не пустили крутого, що в Юрмалу не пустили Кобзона, і в Юрмала плакала, і гроші, які зібрала Юрмала, де була від Чернігівщини, я був один, і від України була тільки Сироїд. Я гордився, я встав, коли співали гімн, я був гордий, бо підійшли президент, прем'єр і сказали, ми сфотографувалися і кажуть, це робимо для Чернігівської землі. Рішення МІДу, що вони готові допомагати Чернігівщині, це я вважаю теж заслуга. Знаєте чому? Каже, ми повірили вам тоді, рік назад, що ви робили все, і ви довели своєю роботою, що Чернігівщина стала щитом і захистила Європу, можливо, від Третьої світової війни. Це не я, це люди, чернігівці. І вони гідні бути на карті Європейського Союзу, гідною, потужною громадою. Де є зараза? Зараза є в корупції, зараза є в цій нечисті, яка не демонтована після Революції Гідності. Це в узурпації влади і вертикалі влади. Я абсолютний прихильник місцевого самоврядування. Ви знаєте, з першого дня. Коли мені сказали на уряді, як ви собі дозволяєте говорити, що Чернігівська є пілотна область по самоврядуванню?
Хто вам дав таке право? Я думав, я сказав. Ми собі дали таке право. А ваше право думати, ви пілотна чи не пілотна, це ви. Бо ви ніякого відношення не маєте до самоврядування. Ні уряд, ні держава. Так треба відстоювати Чернігівщину. І ми перші в Україні, це є правда, зробили нову адміністративну реформу об'єднання громад. Ви можете зробити окрему прес-конференцію, я по кожній громаді розкажу, як ми будемо збільшувати ПДФО. Це конкретні речі, як буде наповнювати місцевий бюджет. Але нема змін до Конституції, ми їх відстоюємо. І тільки це може зруйнувати корумповану систему управління державою. І я горжуся цим. І я найбільше пережив травень місяць. Кожну сесію, ви знаєте, мене хотіли знімати. І в травні я знав, що буде вставлений ніж в спину голові і не буде прийнято перспективний план. Я пішов на всі компроміси, з усіма, не маючи більшості, переконавши те, що нам це треба зробити, бо тоді все, що ти робив з першого дня, це піде коту під хвіст. І ви знаєте, я вдячний не тільки тим балакунам, які говорять, а ті, які повірили. Повірили, що нема альтернативи для розвитку громади, не для мене. І 59 голосів ми це зробили. Я презентував цю програму в Європі. Я знав, що витримати нам одним сьогодні із кланами, з бандитами, з монополістами, з олігархами в Україні неможливо. І ви знаєте, я, це друга моя, вважаю, я горжуся цим. І третє, я думав, що сказати є. Я горжуся тим, що зараз скаутський табір, який я організовував з першого дня, коли ще не був головою обласної ради, і ось там є діти, там є юнаки. Це шикарні діти, я горжуся, що я його патроную, не беручи жодної копійки з бюджету, що в мене є друзі, які допомагають. І там, я вірю, що там є майбутнє. Там є діти від 14 до 18 років. Я горжуся, що цей табір, і я буду розвивати цей табір, щоб більше молоді йшло, тому що у них є майбутнє. Якщо хтось бере гречку, якщо хтось продаватиме свої голоси, то я вірю, що ці хлопці ніколи цим займатися, це нове покоління. І я теж цим горжусь. Я вважаю, що це є три мої заслуги, основні, які я можу вам презентувати. Я вам дякую. Я спробую максимально конкретно стисла. Щодо свого особистого там, захисту інтересів Чернігівщини, або Чернігів, зокрема, я вбачаю, одну з це моє максимально ефективну роботу на посаді начальника зв'язку та рекомендорозводу зв'язку 13-го батальйону. В першу чергу це я гордий і щасливий тим, що ті 25 людей, хлопців, 24 один не поїхав, хлопців, якими ми служили, дві ротації, це близько 9 місяців зоні АТО, кожен повернувся живий, здоровий і все тут. Хоча, повірте мені, ситуації були різні, якби, слава Богу, все сталося добре. І так само це забезпечення управління батальйоном, який, на мій погляд, нам дозволяв уберігати життя наших солдат, і в тому числі Чернігова, коли там були загрози у нас постійно Луганські 2 місяці, Дебальцево, Григорське і так далі. Це якби я вважаю, що я докладу цю максимум зусиль. Друге, це робота, яку ми розпочали по боротьбі з корупцією в Державній міграційній службі. Зокрема, зараз вже десятки чернігівців можуть і не переплачують сотні, десь 300-400 гривень при оформленні закордонних паспортів. І там вже чітко, якісно видно, хто працівник ДП «Документ», хто працівник ДМС, і Валентину Петрину Зеленчук зараз благополучно судять. Відповідно, якби це є зразок, я сподіваюся, це стане зразком, коли буде отримати покарання за це зловживання на посаді. Третє, це розпочата мною разом з Геннадієм Висоцьким ще кампанія, ще 2011 році кампанія по транспорту, яка разом з спільними зусиллями тут Тетяна Романова, керівник нашої транспортної кампанії, привела до того, що нарешті перше, мабуть, от в історії, скільки я пам'ятаю, почався і був проведений публічний підрахунок пасажиропотоку з залученням громадськості. Тобто пасажиропоток транспорту був підрахований, зараз підбувається його підсумки. Друге, це був час, розпочався реальний огляд техніки автомобільної, яку хочуть пропонувати перевізники на маршрути. Тобто раніше це все відбувалося для галочки, а зараз це відбувається реально.
От, це дає нам лише надію, сподівання, що ця реформа, про яку ми постійно говоримо, яку нам обіцяють влада, вона відбудеться. Я вважаю це, в тому числі, своїм безпосереднім результатом в цих напрямках. Є ще ряд питань, але ми спитали три, відповідно. Питання Ігоря є таке під бок, начебто потрібно десь похвалитися. Дуже добре, коли люди це бачать, а хвалитися не потрібно. Якщо питання було задано, я для себе так поставив, що я дав Чернігову за своє життя 40-річного проживання в цьому місті. Що на мене найважливіше, це два моїх сини, якими я горжуся. Вони чернігівці, вони живуть тут, старший зараз навчається в Києві, але в принципі вони чернігівці. Це для мене, мабуть, найголовніше досягнення в своєму житті. Що було в житті ще, коли в 99-му році я мав інформацію, це ще був Кучма, про те, що керівництво міського відділу міліції займається кришуванням наркотрафіку в місті Чернігові, я письмово написав рапорт, де зазначив про це. В результаті я був звільнений з міліції. Мені тоді було 24 роки, я не розумів, що йти проти системи непросто. Але це привело мене в політику, про необхідність змін. Коли почалася помаранчева революція, мені прийшлося покинути аспірантуру нашого технологічного університету, бо я вважав, що я більше потрібен там, на Майдані. Це теж був вибір. Коли на нашу землю прийшла війна, 17 липня я написав заяву добровольця для того, щоб йти і захищати свою державу. Це теж непросто, і я горжуся тим, що дружина мене в цьому підтримала, бо багато бійців, які зараз служать або служили, вони потай від своїх рідних це робили. Якщо говорити про політичну діяльність, я як депутат завжди ходив на всі громадські слухання, які відбуваються в Чернігові. Вона це дуже сильно, я людина емоційна, нервувала. Бо насправді це маніпуляція свідомістю, юридична, технологічна. У нас навіть були випадки, коли на Ушинського на закритій території Чернігівської ТЕЦ провадили громадські слухання, куди в принципі громадянин не те, що дістатися, не має права туди зайти. Тому вперше у 2012 році ми провели перші реальні громадські слухання, і я гордий з тим, що я до цього був дотичний. За результатами громадських слухань з питання гуманного поводження з безпритульними тваринами, куди прийшло більше 300 мешканців Чернігова, не зорганізованих працівників комунальних підприємств, а реальних людей, які цікавляться цією проблемою. І працівники оргвідділу міськвиконкому були в шоці, коли прийшло стільки людей. І тоді ми прийняли відповідну програму, яка не виконується виконавчими органами ради. Відповідне положення було прийнято, це був результат. Дуже часто чернігівська влада маніпулює питаннями самоорганізації населення. Так званими вуличкомами. Був такий політичний діяч в Чернігіві Антошин, який говорив, що у нього є у кожному під'їзді старший по під'їзду. Так от, це все теж інсинуація, бо таких людей у нас немає. Я гордий з того, що єдиний орган самоорганізації населення, який був створений в Чернігіві, тут неподалік будинковий комітет «Доміно», і я цьому сприяв і дотичний до цієї системи самоврядності найнизової. Якщо для порівняння, щоб розуміли всю проблему в цьому питанні для Чернігова, в Прилуках повністю все місто Прилуки закрито правильно зорганізованими юридично органами самоорганізації населення. Їх 8, вони ділять все місто на 8 частин. В Києві 1150 органів самоорганізації населення, і Черновецький заборонив далі їх реєстрацію, бо побачив в цьому небезпеку низової демократії. Перший крок зроблено було, і ми маємо результат. Як голова тимчасової контрольної комісії міської ради з питання розграбування комплексу будівель
станції швидкої допомоги. Це єдина комісія, яка досягла висновку, і висновок якої був затверджений на міській раді. Це дуже непросто, особливо в нашій міській раді було досягнути такого результату, в якому чітко визначено. Перше, ми визнали, що станція швидкої допомоги була розграбована, і ми назвали, хто за це повинен відповідати. І ці всі матеріали пішли в прокуратуру. Я думаю, що до цих матеріалів ще дійде справа, коли нарешті у нас почне правова система працювати, а не імітувати діяльність правоохоронних органів. Я гордий з того, що мій мажоритарний округ Масани не має скандалів якогось забудовного характеру. Бо всі ці питання вирішуються у взаємодії і в процесі розмови з забудовниками. Я гордий з того, що на Масанах відроджена парафія Різдва Богородиці, яку за Хрущова було знищено, і там на цьому місці знову збудована церква, і я до цього дотичний. Це те, що я можу висловити, щоб... Спасибо. Тому у нас останнє питання, будь ласка. Все-таки четверо у вас уже тут з'явився Дмитро Блауш. Пан Микола Звірєв говорив про Юрія Тарасовця, ну які там домовленості, чи буде ця людина з вами, ну що вам відомо про це. І друге, Володимир Зумко, він теж чернігівець, він недавно живе у Львові, чи запрошували? 9 років недавно. Ну, недавно, 9 років. Розумієте, він же теж чернігівець, якщо ви бачите. З паном Тарасовцем ми маємо дискусію. З паном Тарасовцем ми так само маємо дискусію. От на рівні фраг, і бачите, ну, його там інститут характеризує, що він ну, мав би бути тут, я не знаю, що йому завадило. От, ну, дізнаємось пізніше. Пана Зуба, ну, я особисто з ним комунікацію не мав. От, можливо, матимемо комунікацію з ним, і я дізнаємось його позицію з озвученого питання. Я хочу доповнити Ігоря Володимировича. Ми не проти розширення нашого формату за рахунок приїжджих кандидатів. Володимир Зуб? Ну, скільки він в Чернігові? Він не народився в Чернігові, так? Ні, не народився. Не народився він в Чернігові. Йому було 5 років. І тепер не живе в Чернігові. Тому я не хотів би обговорювати приїжджих кандидатів, але якщо вони свідомі того, що Чернігів повинен обрати чернігівця, ми готові спілкуватися щодо того. І з Міщенком, і з Зубом. Хто там ще до нас доїхав? Барбарич. Я думаю, що з Юрієм Ткачем ми, ну, якщо буде формат 5 домовленостей, я думаю, що Юрій Володимирович відповідальна людина, він долучиться до цього. З приводу Михайла Барбарича нічого сказати не можу. Ви його навіть не запрошували. Давайте я спробую відповісти, він чому так всіх саме запрошував, так. По-перше, є соціологія, хто має результат. Від 2,5 до 5% за незалежне соціологічне дослідження мають ті, що тут п'ятеро мали би бути з чернігівців саме. Тому говорити, давайте долучати всіх 48 тоді. Там ще знайдеться багато кандидатів. І друге питання – відповідальності. Коли людину висуває партія, то партія за нього відповідає. Хто відповідає за Михайла Барбарича, скажіть мені? А хто за Тарасовця відповідає? Він партія «Удар» його підтримує. Він самовисуванцем. Партія ну, «Удар» буде, Тарасовець можна буде по нього питати. Тут люди з цими партіями. Ви ж об'єднуєте чернігівців. Тому чернігівець Барбарич теж чернігівець. Я зрозумів, що принаймні один виборець у Барбарича є. Дякую вам. Декларація відкрита для підписання, друзі. Це найголовніше. Що ми хотіли сказати? Давайте я підпишемо все ж таки, так? Так, будь ласка. Зараз Таня буде переставляти столи.